Капітальний ремонт вулиці Симоненка у Тернополі розпочали ще на початку серпня. Зараз рух вулицею для транспорту перекритий. Комунальники уже замінили водопровідні, теплові мережі та оновили вуличне освітлення. На черзі – ремонт самої проїжджої частини. Старі бордюри демонтували, натомість завершують встановлення нових. До 15 вересня, як обіцяли раніше, комунальники завершити реконструкцію не встигли. Тепер дату закінчення ремонту перенесли на 1 жовтня. Міський голова наголошує, затримався ремонт через об'єктивні причини. Вносилися зміни в проект ремонту доріг для того, щоб максимально зберегти зелені насадження, тому що по першому проекту всі ці зелені насадження повинні бути зарубані, зрізані, і там мало проходити заїзний карман. Бачите, вдалося зберегти зелені насадження, вносили корективи в проект. Крім того, під час робіт виникли нові обставини, які були не передбачені. Прийшлося повністю промивати сточну систему, прийшлося доробляти нові колодязі, прийшлося доробляти нову систему водопостачання і міняти опори електропередач, дві додаткові, яких раніше не було в проекті. За сприятливої погоди асфальт на вулиці Симоненка планують стелити з початку наступного тижня. Кошторис капітального ремонту через зміни у проєкті не змінився. Витратять на реконструкцію 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Ширина проїжджої частини до ремонту була 7 метрів 15 сантиметрів. Після реконструкції обіцяють 10,5 метрів. А оскільки смуг руху для транспорту буде на вулиці Симоненка, поки вирішують. Це буде залежати від того, як схема дорожнього руху буде погоджена з Державтоінспекцією, тому що в зв'язку з внесенням змін в проєкт зараз йде узгодження з Державтоінспекцією і далі з їхньої рекомендації. Попередньо йшла мова про те, щоб дві смуги, просто не дочерпшими для проїзду. Але це, знову ж таки, це питання, яке будемо узгоджувати спільно з ДАІ.